Доброго дня, шановні глядачі. Я продовжу вас знайомити з психологічними творами з моєї книжки «Маленькі історії». І сьогодні в нас твір ось про що. Ви стикались колись з таким відчуттям, коли ви давно не бачили рідну людину, наприклад, на зустрічі однокласників, чи коли ви зустрічаєте своє перше кохання. Пам'ятаєте це відчуття? Ось про це дана мініатюрка. Називається «Сміх». Розділ перший. Сіль. Вечір. Зорі падають. Лавочка. Пара. А їсти ж хочеться, хоч лавку надкушуй. Юнак. Я бі сіль гриз. Дівчина. Ой, дивись, метеорит. Юнак. Це ж сіль. Дівчина. Ну їж тепер, хотів же. Юнак. Ну і буду, допоможеш? Так ми і з'їли пуду солі. Минув час. Ніч. Лавочка. Юнак йде і залишає дівчині мішок. Дівчина. Що, сховав у ньому своїх чортиць? А важкий який, може відкрити, подивитись. А якщо там кохання? Його не можна тримати у мішку. А якщо там біль, образи, помсти? Ні, не буду відкривати, щоб не втекло те, що там є. Хай лежить тут, достигає, тихенько собі. А ми відкриємо його разом, пізніше, через багато років, і випустимо звідти сміх. Все-таки пуд солі разом з'їли. Це, знаєте, це мішок після розставання. Коли ви людину ненавидите, або думаєте, що ще кохаєте, або думаєте, що може вас людина кохає, і ви ще вагаєтесь, хочете ще повернутись. І лише коли проходить багато часу, ви зустрічаєтесь десь випадково і разом зможете посміятись зі своїх молодих, дитячих, наївних стосунків. Вам знайомий цей стан? Напишіть у коментарях. І якщо вам подобається моя творчість, ставте пальчик догори, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!